Завдяки благодійному фонду «Чисті серцем» та Міністерству закордонних справ України нині у військовому госпіталі Франківська стане в рази більше медичного обладнання. Це операційні два столи, і УЗД, і вакуумні установки для загоєння ран, і ще інші кардіограми, кардіограми, і дефібрилятори передали для Івано-Франківського воєнного госпіталю. Це не перша гуманітарна медична допомога благодійного фонду «Чисті серцем». Крім Івано-Франківського госпіталю, ще й в інші госпіталі України, це і в Одеську область, в Одесу, і в Миколаївську, і Баштанку, і Харків, і Дніпропетровську, більше 110 вакуумних установок і 10 УЗД. Благодійники кажуть, кожна добра справа наближає Україну до перемоги, тож планують продовжувати допомагати і надалі. Ольга Гриць, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія «РАІ».